Негативну ситуацію на Авдіївсько-Покровському напрямку. Далі поговоримо з Сергієм Волковим, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, бажаю здоров'я вам. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Та ситуація складна, ворог тисне. Нічого, скажімо, нового не відбувається. Потроху, звісно, ворог просувається. Ми зараз на Покровському напрямку, Селидівський бік, і ворог всіми силами і засобами намагається захопити Селидове і просунутися далі на Покровську. Що дає ворогу саме наступ на Селидове? Ну, це населений пункт, який стоїть просто скажімо, в їх меті для захоплення Мирноградсько-Покровської агломерації. Без Селидова у них цього не вийде. А які сили ворог сконцентрував на Покровському напрямку і що вони кидають у бій? Насправді там це треба звертатися до спеціалістів з розвідки для повного аналізу. Але велика кількість там декілька їхніх армій сконцентровано на нашому напрямку. В основному це піхота, мотопіхотні різні з'єднання і стрілецькі, плюс менша, але кількість танків та бронетехніки. Застосовують, звичайно, свою тактику. Вогневий вал, накати, і потім групи з 2-3 людини, але багато. А які резерви вони зараз підтягують на Покровський напрямок? Це важко сказати, це треба теж рахувати. Але відчувається, що вони швидше застосовують свої резерви і підтягують їх оперативніше, ніж ми, тому що дивимося на мапу і бачимо 100-200 метрів. Тобто в наш бік, на жаль. Тобто резерви у них ще є. Відповідно, нам треба збільшувати свої. Але я так розумію, що командування там на всіх ланках це бачить, напевно, і люди це теж бачать. Тому для того, щоб у нас були резерви, треба проводити, скажімо, багато процесів, пов'язаних з рекрутингом, з мобілізацією до лав Збройних сил. Відповідно, тоді стане трошки легше. Поки важко з особовим складом. Відповідно, у росіян не краще, але вони можуть собі там дозволити з інших напрямків стягувати їх і застосовувати і вводити в бойові дії. Пане Сергію, а яка інтенсивність використання ворогом авіації на лінії фронту? Чи продовжують вони скидати каби? Так, каби вони застосовують, авіацію застосовують регулярно, так само, як їхні сушки літають, застосовують накеровані нари, ракети, під час штурмів прикривають свою піхоту і гелікоптери. Так само і застосовують вони авіацію і скидають авіабомби. Але вони їх скидають як на передній край, так і в тил, в бік самого Селиду, в бік Покровська, Мирнограда, щоденно, в залежності від там, кожен день, але заходів буває різна кількість. Іван Тимошко каже, що Покровський напрямок для росіян зараз визначений як пріоритетний. Ви з цим погоджуєтеся? І чи будуть росіяни ще більше посилювати свої наступи до зміни погодних умов? Ну,
Все залежить від їх можливостей. Наша задача максимально знищувати їхні бажання. Тому однозначно ми це бачимо. От, наприклад, якщо там відкрити Deep State і подивитися, ну, куди цей клин рухає від Авдіївки, вони рухаються, ну, в бік Покровська. Точно для них це пріоритет, точно вони кидають велику кількість людей, і вони вмирають в цих посадках і полях. Але, ну, це відома практика, що вони їх не жалкують. І очевидно, що якщо рік тому десь у них мета була Авдіївка, і вони активно почали штурмувати її десь 10 жовтня масовано. От зараз вони, ну, до Покровська їм ще треба дійти, але очевидно, що це їхня мета, і очевидно, що вони так само будуть рухатись, обходити, не штурмувати місто в лоб. Але наша задача так само тримати рубежі і нанести їм максимально втрат і вражень. Тобто це не значить, що вони так спокійно там будуть, ну, що це буде легко. Ну, тобто за Покровськ буде потужна битва, але поки що є Селидово і нижче є міста. Ну, тобто вони там сконцентровані також сильно. Тому битва за Покровську передом. Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Сергій Волков, військовослужбовець Збройних сил України.